ефірі новини, в студії Ірина Олах. Вітаю. Автомобілі квадроцикл вилучили жителя Мукачева. Про це сказала речниця Нацполіції Закарпаття Лідія Подолей. Слідчі встановили, що 34-річний чоловік підозрюється у викраденні транспорту. Йдеться про автомобіль, який торік зник у берегівчанина, та крадіжку квадроциклу жителя села Яноші Берегівського району. У Мукачевця виявили також зброю і наркотики. За словами Лідії Подолей, вилучене відправили на експертизу. Слідство триває. Іршавський та Виноградівський райони можуть бути підтопленими через підняття рівня води в річці Боржава. Про це сказав начальник обласного гідрометцентру Василь Манівчук. За його словами, до кінця дня в краї очікується дощ, у горах – дощ з мокрим снігом. Зранку та впродовж дня буде штормовий вітер. Найбільш складна ситуація у нас із річок – це Боржава. Щодо інших річок буде все досить спокійно, річки витримують таку кількість опадів. А ось нижня частина Боржави, там досить високий рівень води вже, вода знаходиться на заплаві наразі, і ця кількість опадів, яка сьогодні випаде, скоріш за все, ще сформує додаткову палку хвилю, і рівень може підвищитися ще близько 1 метра. В ризиці, звичайно, знаходяться населені пункти Іршавського та Виноградського районів. Ситуація з паводками контрольована. Наразі рятувальники знаходяться у режимі підвищеної готовності. До реагування щоденно готово 198 рятувальників і 176 одиниць техніки. Це і важка інженерна техніка, і пожежно-насосні станції, піротехнічні розрахунки. Через ухвалу суду міська рада не може демонтувати сіті-лайти в історичній частині Ужгорода. Про це сказав юрист департаменту міського господарства Андрій Данканич. За його словами, суд розгляне цю справу 19 лютого. Нагадаю, торік, 18 вересня, члени виконкому відмовили підприємцям у продовженні дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в центрі Ужгорода. Докладніше в сюжеті Андрія Андрусяка. Вулиця Волошина в історичній частині Ужгорода. З обох боків розміщені 9 сіті-лайтів. Ужгородці Андрій Гададі та Володимир Мишанич про це говорять так. Нормально, най стоять. Нам то, що тут дурачі, що ламають стекло, знаєш, от то проблема. А так, файно, можна було б стекло ставити туди, або що. Звичайно, вони портять вид, тому що не дають можливості сприймати архітектуру у цільному комплексі. І вони відволікають увагу як туристів, так і громадян, котрі постійно проживають в місті. У вересні минулого року виконком Ужгородської міської ради відмовив у продовженні дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в історичному центрі Ужгорода. Згідно з рішенням, сіті-лайти мали бути демонтовані, але підприємці звернулися до суду, каже юрист департаменту міського господарства Андрій Данканич. Два підприємці подали позови до суду, і на підставі цих позовів скасовують рішення виконкому, яким їм відмовили в продовженні даного дозволу. Також в рамках розгляду даної справи було заявлено вимогу про забезпечення позову шляхом заборони виконавчому комітету вживати будь-які дії, спрямовані на демонтаж даних рекламних носіїв. Дана постанова суду була оскаржена в апеляцію, устояла і станом на сьогодні є чинна. Нам заборонено вживати будь-які дії. Які ще додаткові юридичні дії могла вживати міська рада? Це коли рекламу носії оці вже без дозволів знаходяться з вересня по сьогодні. Муніципальна поліція Ужгородської міської ради може складати, мусить, вимушена складати протоколи про адмінправопорушення, про встановлення реклами носіїв без відповідного дозволу, що карається штрафом від 850 до 1700 гривень. І такі протоколи нам може складати кожні 2 тижні на підприємця відповідного, який встановив без дозволу цей рекламу носій. Ми телефонували власнику сіті-лайтів на вулиці Волошина, однак за номером телефону, розміщеному на рекламних площинах, дозвонитися не вдалося. Андрій Андрусяк, Остап Попович. Новини на Суспільному. Це всі новини на цей час. Наступний випуск о 13:30.